У Смілянській центральній бібліотеці імені Олени Журливої днями відбулася презентація нової книги місцевого автора Олександра Горшкова. Готичний роман, який має назву «Сель», став вже третьою україномовною книгою письменника. Родзинкою стала історія виникнення обкладинки книги. Вона повністю згенерована штучним інтелектом. Всі кошти з продажу книги, за словами автора, будуть перераховані на підтримку Збройних сил України. В основі кожної літературної вигадки, кожного літературного задуму лежить дещо таке, що воно має своє правдиве підґрунтя. І от та місцина, наприклад, де воно відбувалося, воно цілком можливо, що відбувалося на теренах Смілянщини. Ви розумієте, є такі місця, їх називають місцями сіли, загадкові місця. Є цьому виправдання наукове, це так звані геопатогенні зони. Де з людиною відбувається щось таке, що воно не вписується в таке, називає паранормальне явище, щось, чи він випадає в інший вимір часу, чи з ним щось трапляється. Оця ідея, вірніше, не ця ідея, оця колізія взята, лягла в основу цієї книжки. Висловити підтримку на презентацію завітали місцеві літератори, журналісти та представники міської влади. Я горда з того, що є така людина Касьянович у нашій громаді, і не тільки він. Але, знаєте, це людина небайдужа, людина патріот і людина, яка змогла донести нам свою душу, своє бачення, втілити це все на аркуші паперу і, саме головне, нашою рідною мовою. Тому, Касьянович, я вам щиро дякую за те, що у нас це чергова презентація, чудова книга. Я низько кланяюся і знімаю капелюх за те, що ви є, за те, що ви робите, і я сподіваюся, що ви це будете робити. Дякую, тому дякую. Надихають вас на весну. За сюжетом, група людей, що прямували до Києва на попутному транспорті, опиняються відрізаними від людей та цивілізації на крихітному острові. Саме таке природне явище, як сель, стрімкий схід води з гір, і стала причиною цього. Чи підуть герої на угоду з совістю, та які неочікувані сюжетні повороти підготував для нас автор? Книга вже є в вільному доступі в бібліотеках нашого міста, а також її можна придбати у автора. І як ми вже зазначали раніше, всі кошти з її продажу будуть спрямовані на підтримку ЗСУ.